Оцінювання по особливому цьогоріч зовнішнього ЗНО зможуть пройти абітурієнти з інвалідністю. Як запевнили у Львівському регіональному центрі оцінювання якості освіти, під час реєстрації діти вказували на всі умови, які їм необхідні для комфортного проходження тестування. Зокрема, для учнів із вадами слуху запрошують сурдоперекладача із англійської мови. Аудіювання замінили на роботу з текстом. Незрячі на додаткові сесії пройдуть оцінювання в зошиті шрифтом Брайля. Нагадаємо, ЗНО 2018 розпочнуть вже наступного тижня.